що вийде? Я не підготувався, але це цікаво, ми хотіли спробувати. Ну вже. Вже той. Десь далеко, на півночі дикій, від дальнього сходу до Урал гори, обнесені дротом колючим, потрійним, стоять нещисленні концтабори. Клич до високої колективізації був кинутий катом країни з Кремля, щоб приборкати волю і загнати людність її, ярмо колгоспів забравши поля. Була весна проклятого року, року чорного, 1933-го. Yeah.
голодному пожарі. Матері дітей своїх живуть. Боже вільні, люди на базарі. Людське м'ясо людям продають. Зникло все. І всюди на руїні бенкетують п'яні вороги. Українці ж мруть на Україні, за Байкалом на Колимі. Ні, ні, ми ще встанемо як пара. Ні, ми ще вдаримо як він.
дні добре, як вимо дурна, як мені сумно, як вас нема. Карині очі, кудрі шовкові, що я за вас би все віддала. Карині очі, кудрі шовкові, що я за вас би все віддала. Сьогодні 20 травня 1960 року. Нашому сину 1 місяць і 19 днів. Сьогодні перший раз ми спробуємо записати, що він говорить. Він почав пізнавати маму і довкола, і тепер вже починає дещо говорити. Він зараз говорить. Ну, сину, скажи що-небудь. Testing 1, 2, 3, 4. Ay, ay, ay. Come on. Victor. Victor, come on. Do you run through? Very good, very good. Let me say a few words. On a real good song. Let me say a few words. Be good, get the place. Zaraz skinci ta lienta, lienta kisi skrzyżone staje. Turn off, Hey, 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 hey.
Сьогодні є 8 травня 1964 року. Я позичив дроти і прикордера і вирішив записати на одну тисьму всі Вікторові розмови. З того часу, як ми записали кілька розмов, і до сьогодні. Так що перша розмова, йому ще не було року, але остаточно я не знаю, скільки йому було часу тоді. Так що перша розмова, як Віктору ще було тільки кілька місяців, як він тільки починав говорити. Скажи ще, сину, скажи. Ну, що? Ні. Ми запишемо, що син говорить. Скажи, синочку. Мама! Мама! Ну, скажи ще, синочку. Мама, може, що скаже? На рибу. На рибу. Посідали їдять, а сину не дають. Куди вона годиться? Мама змієте, сина, да. Мама змієте. Не говори до нього, він сам як не, when he's not, when he plays by himself, he'll start talking. Вже роки, як то кажуть, не збігаються з тим, щоб... Коли, от, наприклад, коли я перший раз зацікавився бандурою? Так. Таке питання. Що я можу сказати? Я бандури не знав аж до того моменту, коли, вертаючись одного разу з інституту зернових культур, де я вчився, на університетській горці в Харкові, я побачив групу людей і сліпого кобзаря. І цей кобзар одним оком так грає, а другим оком нібито моргає. А він, значить, добачається. Як публіка підходяща або йде міліціонер, то він або припиняє, або щось починає бринкати так. Між іншим, щоб його, він боявся, що його підслуховують. Отже, коли нема нікого, то він, значить, може думу заграти, може пісню про мого Розенка заграти, а може ще щось. І коли я йшов, то я зупинився, став слухати. Оце такий варіант. Але коли це було? Я вже був женатий, я вже був у сільгоспінституті, значить, вчився. І йшов, значить, додому після занять. От в якому ж це році було? 34-го я закінчив, а це було 20...
28-му. В 30-му році, та приблизно в 30-му році, отак ось було. І я цього кобзаря ввечері, я його запросив додому. І з цим кобзарем він у мене ночував, вдома він грав. Дуже милий чоловік, гарний, слабенький, тихий голос, але відчувається щирість, правдивість голосу. І він зі мною говорив і розказував дещо із свого минулого. Я все це слухав і вбрав це все, як то кажуть, до уваги. І після цієї зустрічі я став шукати. Я щойно тоді став довідатись дещо про Хоткевича. А тут ще повертаючись назад, що перед цим я грав в оркестрі, духовому оркестрі канатної фабрики на цуктрамбоні. О, возився, не на клавішах, а на цуктрамбоні. О, ноти я знав, музику я любив, але, значить, до бандури нічого спільного не мав. І був у нас, декілька разів я слухав бандуриста на сцені, це був жид. Як його прізвище? У мене Левін, там. Що? Амалія. Ні. Левін. Левін, о, я слухав. Але він мені, на мене не робив жодного, коли він там грає, мама мене родила, а потім нянька уронила, значить, упустила і так далі. Мене це не цікавило. Я подивився так між іншим. А коли, значить, я з цим дідом старим познайомився ближче, і він ночував у мене, так я кажу, тоді цікавився. Я став шукати, а чи де це можна було знайти щось ближче. Гнат Хоткевич був на Пушкінській вулиці консерваторія номер 80, а інститут музично-драматичний був ріг вулиці Свердлова і Ярославська і Катерина, ну так, Ярославська, а це Катерина Славська. Тепер вона Свердлова розрахується. Отже, тут був і Гнат Хоткевич, і у консерваторії викладав, і в університеті, в музичному драматичному інституті, і тут він викладав. У музично-драматичному інституті його було 4 учні. Олешко, Гайдамака, Гаєвський, і четвертий забув, є у тому, фото є навіть у підручнику Хаткевича. Він потім був ректором інституту. Гращенко. Гращенко. Ні. Це щось таке. От забув, четверо. А нас було у тому консерваторії. Ми нижчого ступню були, бо ці були учні, як то кажуть, вже вищого, так би мовити, калібру. О, особливо Гайдамака. Ну, а у нас там було троє, і були, скажімо, був прийом, то ніхто не зголошується. І Гнат Хоткевич дивився, прислухався, оцінював наші успіхи і так далі. І каже, що одного разу, що я думаю, при консерваторії нема допливу, і нема часу тратити, їздити, а він ще ж на одну ногу налягав, хромав трошки. Я кажу, вас приведу до інституту, сполучу таку питання, і буду з вами проводити роботу разом. А там закрию на Пушкінській 80, тому самому. І так він зробив. Ну, значить, я був в цій самій консерваторії, короткий час, я думаю, що там якихось місяців 7-8 усього. Це були вечірні заняття. Причому теорію музики там проходили, то вже не Гнат Хоткевич, а інший
Ну, я трошки вже знав, бо я читав перед тим, бо я ж ноти читав гарно, бо я грав на цьому тромбоні. Коли він чолі нас привів, то він тут нас Муздрам-інститут, музично-драматичний інститут харківський. Тут він нам, значить, відділив трошки нас від старших. І його, так сказати, настанова була дуже-дуже специфічна в тому, що він ніколи не давав учню щось заграти, якусь пісню. Він каже, що будете грати тоді, коли опануєте вправи. І він тримав нас на вправах. І пізніше ще було два учні після мене. Це значить уже бандуристи, які грали київським способом. І коли вони попадали сюди і в таке становище, так вони не могли вийти, вони кидали. Бо для їх це, у їх у голові не вміщувалося, не влазило йому в голови, що нічого не треба грати. Він думав, що він зразу буде, йому Хаткевич буде давати річ якусь грати. Ні. Він каже, мусите для того, щоб опанувати техніку, то мусите знати основи. А основи – це є вправи. Для лівої руки, для правої руки, а потім для обох рук разом і тому подібне. І це відбивало охоту. Так що нас, по суті, не прибавлялося, а з кожним часом все меншило і меншило, і меншило. Ну, тут ще, значить, помогло те, це помогло, це треба в лапках брати, помогло те, що Гаєвського НКВД заарештувало. Олешка пізніше заарештували, Гайдамака лишив, бачучи таку ситуацію, взагалі не став відвідувати лекції, вийшов із складу слухачів. Осталося нас троє. І тут ще, значить, така штука, 34-й рік. У 34-му році, Харків, до 34-го року, Харків був столицею України. А в 34-му році клас бандури перевели у Київ, бо Київ став столицею. І клас бандури туди. Туди Хоткевич не поїхав і ніхто з нас не поїхав. Отже, прийшлося перервати це навчання, як то кажуть, в незакінченому такому стані. О, це, значить, загальниково. Гнат Хоткевич була дуже оригінальна людина. Я ніколи не бачив його, щоб він нарікав, не чув. Щоб він на когось нарікав, кимсь був невдоволений, не був плаксою, не був, значить, таким, як то кажуть, мінорно настроєним. А він все будував нібито на таких, на легких анекдотах. Все в його виходило штучно роблено, але дуже комічно. Це дуже гарна характерна вдача людини. З ним я, значить, дуже близько вже познайомився і війшов до його. Він мене трактував, коли я приходив до його додому, скажімо, він жив у високому посілкові. Це від Харкова трошки далі. Я жив 7 кілометрів від центру, від станції. А високий поселок, мабуть, ще яких на 4 кілометри далі. І то я його, він не приймав як рідного. І особливо це вже як був рік голодний, 33-й рік, то було дуже гірке на спомини. У нього була хата
досить велика, дім. Він купив його готовим, вже такий старенький дім, але бувший якогось одного заможного чоловіка. Великий садок. Грошей ніякої вже не копійки, він ніде не працював. Його не друкували абсолютно ніяких його творів. А як його не друкували і він ніде не працював, то йому і хлібних книжок не дали. Бо хліб був по картках давали. І отже і він, і Платоніда Володимирівна, це його жінка, і Галинка, і Богдан, це двоє дітей, це вже були обличені на призволяще. До того доходило, що їм голодна смерть могла бути, як то кажуть, заавансована. Ну і мені дуже кинувся одна ніч, коли я в їх засидівся вдома, і вже нічим було, бо потяг вже не йшов, я спізнився на потяг, я залишився в їх ночувати. І то було дуже цікаво. Я було, значить, у хаті було в домі, я не знаю, чи 5, чи 6 кімнат навіть, коли так всі переклади менші. В одній у його фортепін стояв, дві бандури було, маленька ота, що на фото є, і потім друга, вже побудована, як ця сама, як мандоліна, клеєна така, недовбана, а клеєна. Там дві бандури висіло, ну то в тій кімнаті нічого не можна було навіть сидіти, бо руки мерзли. На дворі яких-небудь градусів 28 до 30, мороз зимою, хати не топлені, нічим топити, бо топлива не дістанеш, і грошей немає. І Платоніда Володимирівна днем нарубала цього самого у садку дерев, а там такі були плодові дерева, яблуки, груші, там сливи, нарубала там гілляк, написала і принесла в хату. А в хаті, в одній кімнаті, вони поставили буржуйку. Це, значить, така залізна пічка, димар проведений у вікно, дірка прорізана, і димар, і дим іде туди. Дрова не горять, бо вони мокрі, сирі, сичить все, в хаті холодно. Коли я залишився ночувати, то ми всі лягали, не помістились, лягали на підлозі. А на підлозі, значить, настелила дружина Хоткевича, що було, а у кожній укривався, чим на собі мав. Так ночували ніч. Ця ніч була досить пам'ятна. І з того разу я побачив таке бідування Гната Хоткевича, Гната Мартиновича, значить. Я йому вирішив, значить, прикласти всіх зусиль, щоб йому допомогти. І це я з допомогою інших я йому зробив, так що він був картками забезпечений. Особливо це спонукало тоді, він спочатку не хотів цього робити, бо побоювався. Побоювався, що це виявиться і він буде, значить, покараний за це. Але коли я йому порадив, щоб він таки пішов до всеукраїнського старости, а всеукраїнський староста був Григорій Іванович Петровський, голова у цвіху, голова у цвіху. І він пішов до нього, а вони ж товариші по революційній роботі. Богдан Хоткевич не був просто в свій час студентом ХТІ, не був, значить, просто-напросто таким звичайним, як кажуть, обивателем, а відігравав дуже поважну роль в ролі робітничого, так мовити, руху. І був у 1905 році у Люботині, а Люботин – це 24 кілометри від Харкова, такий залізнодорожний вузол, там депо, майстерні великі. І там декілька днів козаки
вели бій козаки з робітниками, а робітниками командував Гнат Хоткевич. Це була революційна така робота. І ось вони були щільно пов'язані з Петровським, з головою Вуцвику. І коли він пішов, таки послухав мене, я його намовив, пішов до Григорія Івановича Петровського сказати, що в нього нема хліба, карток, нема одежі, нема дров, що він просто на грані смерті, що йому нічого не допомагає, це його бойкотують і так далі. То Григорій Іванович Петровський розвів безпорадно руками і каже, що Гнат Мартинович, я співчуваю, але нічим не можу допомогти. І коли Гнат Хоткевич після того, одержавши таку цікаву, значить, відповідь, він вирішив себе трошки, як то кажуть, рятувати будь-якою ціною. Ну, і я трошки йому, значить, допоміг в цьому розумінні, завдяки своїм зв'язкам, так що не дали йому і його родині дуже, як то кажуть, передчасно закінчити життя. Вони мене рахували дуже, значить, як, чуть не як сином своїм. І цікаво було ще одна річ. У його, коло хати, була велика веранда, як у Шушдім був великий. І та веранда була густо-густо заросла. От я тільки не пригадую, чи це виноград був, чи це щось таке вжуща рослина з листя. Мабуть, виноград. Але винограду тоді не було, як це я згадую. І там днем навіть на тій веранді було темнувато, бо так густо заросло все. А як вже надходив вечір, то там нічого не було чути, видно і так далі, ізольовано. А тим паче, що сама садиба і сам дім був далеко від залізниці, ізольований, там дуже великі блоки, і була ізоляція, так що там було напівтемно. І як були час, такі моменти, що хтось його просив, що Гнат Мартинович, щось заграйте, то він нікому не грав. Каже, я вже, каже, своє відіграв, зараз в мене вже і не до гри, і пальці не працюють взагалі. Ну, а коли бувало так, що я колись його, значить, попросив, що Гнат Мартинович, може, щоб ви пригадали щось таке, ну, він радо взявся і заграв мені «Бурю на Чорному морі». І це вже був вечір, майже темно було, і в тій затінній, затемненій веранді він мені грав «Бурю на Чорному морі». Грав так, що мені на сьогоднішній день я бачу, відчуваю о той момент, як хлюпає вода, як весла йдуть, як перегукуються з собою, значить, перебалакуються козаки, які їдуть на тих човнах. Як той кричить: «Батьку, море!» А коли він це було скаже, а в його інтонація голоса, імітація голоса, це були майстерно, він був великий майстер. Це незабутні моменти. І це мені, як то кажуть, дуже імпонувало. І колись був у мене такий життєвий момент. Я собі поставив питання, а що, якби мені поставили питання, кого я мав би позбутись? Чи Гната Хоткевича, чи свого рідного батька? Логічно думаючи, то я б таки мусив би бути дорожче мені був би батько. Але я врахував велич знання і, так би мовити, ту моральну силу, і не тільки моральну силу, а значення суто такого глибоко національного характеру Гната Хоткевича, то я б, мабуть, би пожертвував би своїм рідним батьком, щоб Хоткевич залишився живий. Таке в мене було відношення. Це, значить, суто такі переживання, я б сказав,
дуже глибокі і особисті. Ну, а як я, значить, познайомився, як він ставився до мене і до всіх, то він ставився під час занять суто офіційно. Там ніколи не відчувалося, що він робив будь-перед яку різницю, щоб одного толерував учня, а другому там щось таке сказав, що в нього була тактика, що для нього всі однакові. Це його така внутрішня тенденція і підхід до людини. Я це враховував і дуже колись я заграв ні з цього, ні з того, так і шумить і гуде. То він зразу мені заборонив. Каже, ще не пора, ще не треба грати. Треба, аж тоді заграємо і заграєш, як я скажу. Так питання було дуже, значить, ну, строго академічно підхід такий був у нього. Це цікавий. Ну, а коли стало так, Олешко арештований, значить, Гаєвський арештований, цей Гайдамака вже залишив, відійшов. Гаращенко, чи, ну, я забув вже прізвище, то в мене він є в тому самому в зошиті. Mm-hmm. Він пізніше був ректором, заступник ректора інституту. Цей був член партії один, і він, значить, вів себе трошки, як то кажуть, відокремлено. Він вчився у нас на бандурі, але він за кожним із нас також мав своє око. Він, значить, остався, як то кажуть, в пошані і у власті, і пізніше навіть грошові, добрі гроші мав. А я особисто, значить, майже ніде, дуже мало, пробували ми, як Гната Хаткевича вже не стало, трошки, значить, збиралися. Раз зібралися навіть в залізничному клубі, нас було четверо. А здебільшого офіційно ніде я не виступав, ніде я не грав. І робив це з певним наміром для того, щоб не бути будь-якою відмінною фігурою від звичайного сірого обивателя. Значить, це було потрібно, і це не тільки я робив, а і чимало було таких, які дотримувались такої тактики. Ну, а це примірно таке коротеньке. Ну, а ще що б тебе могло цікавити? Потім, як би нотиді стали від Хуткевича ці? Оці, що в мене були? Так. Це трапилось ось як. У Гната Мартиновича вдома була велика скриня. Там були ноти, там були недруковані твори, там були деякі твори, значить, вже надруковані. Велика скриня. І коли я заїжджав, вже Гната Мартиновича не було, коли я заїжджав до Платоніди Володимирівни, до її, його, значить, дружини, і вона мені витягла із цієї скрині ноти, цілий так зв'язаний цей самий, ну, кульочок, чи як, жмут такий перев'язаний, і дала мені. Це, каже, значить, як пам'ятка. Може, колись, десь, якось пригодяться в житті. І ці ноти я
взяв з собою, коли приїхав, пішов на еміграцію. О, була в мене бандура у мішку, були в мене ноти там. О, був ще тоді в мене велосипед, і я так ото виїхав, так, як то кажуть, на швидку, і вивезти ноти. І ноти я з нотами я приїхав аж в Німеччину. У Німеччині я щойно сконтактувався з капелею імені Тараса Шевченка. О, вони були спочатку у Мюнхені, де я з ними зазнайомився, потім вони вже приїхали до Інгольштату. І в Інгольштаті мали зовсім за табором, недалеко від табору, великий будинок. Це там було всього аж три поверхи. Ну, третій так не важно, але два поверхи повне було. І цей УНРА віддала для цієї капелі весь цей дім. Там, значить, бандуристів було, тоді чоловік, мабуть, 18. Дехто з них був жінками, з дітьми, які дістали окремі кімнати. А дехто був холостий, то бували по дві особи в кімнаті. Ну і тоді, коли я вийшов до складу капелі, а в капелі, значить, грали, вся капела грала київським способом гри, тільки був Міняйло, Панасенко, Назаренко і я. Ми, значить, мали харківський спосіб гри, але здебільшого, так сказати, для полегшення і Назаренко, і цей самий Панасенко також вживали нібито київський спосіб гри, хоч мали харківські бандури. Я тоді, як став, я жив разом в кімнаті з Ляськівським. Ми вдвожили. У нас була своя управа капелі, яку тоді очолював Потапенко. Це управа капелі. Були загальні збори. Вибрали мене головою контрольної комісії. Потім Варченко був. І як же цей бас? Це вже було після того, як ми заангажували і привезли до Інгольштату також Божика Володимира. Бо Божик Володимир жив в Аусбургу. І там, коли концертувала колись капеля, так китастий запросив Божика на співпрацю, щоб Божик поповнив, йшов сам, вступив до капелі. І коли в нього є, значить, якісь на прикметі окремі голосові дані, баси, тенора прекрасні, а він мав зв'язок добрий по різних таборах, так поповнити нашу капелю цими людьми. Ну і Божик дав згоду. Божик дав згоду і велися весь час підготовка до цього. Але в рішаючий момент, це було зимою, в рішаючий момент, коли вже треба було управа капелі, і треба було, значить, привезти Божика з Інгольштату, з Аусбургу до Інгольштату, а там, я думаю, кілометрів, я не знаю, біля сотні кілометрів, оце місто від міста, то тоді Божик нараз зрезигнував, перемінив свою думку. Він не хотів, значить, порушити, бо там він мав кімнату окрему, поводження таке трошки привілегіроване. І він відмовлявся. Тоді сталося так. Припала ця честь поїхати за Божиком мені. Відрядили мене, кажуть, ти більш-менш знаєш Аусбургу, я ж там перед цим був.
знав все, поїдь і...